Вважаю, що Україна повинна отримати реальне оборонне озброєння від країн-членів Заходу. Не бійтесь, ми захищаємо вас, а ви цим захищаєте себе. Дайте нам можливість. Дайте нам можливість захистити свою свободу, свою державу, свою країну. Включіть Україну до колективної системи безпеки. Ми окремо проговоримо про НАТО. Зробіть перший етап. Перший етап на території України. Повинні бути розміщені військові підрозділи країн-членів НАТО. Це і спільні навчання, це і спільна взаємодія, і це і чіткий військовий і політичний і дипломатичний сигнал, що Україна йде на шляху до членства в НАТО. Нам необхідно, щоб Україна стала частиною спільної протиракетної і протиповітряної оборони. Ми будемо так само захищати ваші кордони. І дайте можливість захиститись нам. Іншої гарантії безпеки, ніж членство України в НАТО, просто не існує. Її немає. Ми зробимо НАТО сильнішим. Ми зробимо Європу безпечнішою. А ви, наші західні друзі і партнери, тільки посилите цим НАТО і власну безпеку. Я категоричний противник будь-яких дискусій про те, що що Альянс сьогодні потребує нової форми, що Альянс взагалі необхідно відправити в минуле, і що є якась хімерна історія про формування європейської армії, яка без НАТО здатна захистити Європу. Це фікція. Це словоблуддя. Альтернативи НАТО немає. Альтернативи сильного взаємозв'язку між Європейським Союзом і Сполученими Штатами, не просто взаємозв'язку, а найпотужнішого партнерства, того партнерства, якого Європа і США завжди демонстрували і під час, і після Другої світової війни, не існує. Чим сильніші ви, тим сильніші ми. Тому давайте будемо разом сильними. А для того, щоб ми були сильними, треба приймати відповідальні політичні рішення. Вважаю, що відповідальним політичним рішенням з боку наших партнерів по Альянсу буде не те, яке було в 2008 році, коли я як голова парламенту з тодішнім президентом і прем'єр-міністром підписував звернення до НАТО щодо надання Україні плану дій щодо членства в НАТО. Пройшло 11 років. Звернення є, плану немає. Я звертаюсь до країн-членів Альянсу. Проявіть політичну волю, проявіть рішучість, продемонструйте всьому світу, що ми разом. І ця демонстрація – це надайте Україні план дій щодо членства в НАТО з тією метою, щоб ще одна країна, потужна, сильна, яка довела, що вміє боротися, стала членом найсильнішого військово-політичного альянсу, який захищає демократію і свободи. А це НАТО. Не бійтесь!